так буває. Було натхнення, день і ніч робота, у сподіваннях, роздумах, ділах. Нараз звалилось все – думки, турбота, тривоги, творчі муки, диво, страх. Підступна думка – чи мені це треба? І відчуття польоту в вишині, і кликала до себе синє небо, а дні стояли сонячні, ясні. Я зрозуміла, це мені потрібно, як сонячне проміння, як тепло, як літній дощик, що стукоче дрібне, у чисте-чисте і прозоре скло. Мене це радує і прибавляє сили. Я знов беруся за свої діла, а за спиною виростають крила, щоб менше стало в цьому світі зла. Творю я для людей, щоб радість квітла, щоб душі стали в них, як дивограй, щоб в серденьку було в них більше світла і щоб любили діти рідний край. Прийшло визнання, власна перемога, вирує радість, лється із грудей, хоч нелегкою видалась дорога, та я жила, творила для людей. Зі мною ділять радість добрі люди, світліють в посмішці і щастя ожива. Я думала, що завжди так і буде, добро, підтримка, радісні слова. Та заздрість чорна вже за мною бігла, чорнила все без сорому й стида. Нашкодити і зіпсувати встигла, і де ступала, там була біда. Я дивувалась, чим я завинила, дорогу ненароком перейшла. Кому так треба, щоб упали крила? Чому в людському серці стільки зла? Хоч відповіді я на це не знаю, та добре знаю, що це смертний гріх. Я заздрісникам їхній гріх прощаю, а чи за це Господь простить вас всіх?